вітаю прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз говоримо про таке. Шлюби та розлучення на Дніпропетровщині. У 2021 році скільки пар дали обіцянку бути разом, а скільки передумали. Сьогодні в наших гостях Анжела Гермаш, начальниця Амур-Нижньодніпровського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Дніпрі Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту, місто Дніпро. Я вас вітаю. Ну що ж, ми сьогодні з вами зустрілися, так мовити, з нагоди свята, Дня закоханих. І хочеться від вас от почути статистику. Так, перш за все, якщо порівняти минулий рік, 21-й, і 2020-й, скільки ж було шлюбів укладено? Да, у 2020 році було укладено 13 964 шлюби. У 2021 році це складає 18 577 шлюбів. Майже на 5 тисяч у 2021 році шлюбів більше, ніж у 2020 році. Ага, а з чим ви пов'язуєте таке збільшення? Я можу тільки передбачати. Я вважаю, що, можливо, це зв'язано з тим, що 2020 рік він був високосним. Можливо, це впливало на бажання наречених зареєструвати шлюб. Тепер давайте зробимо порівняння 2021 року, саме шлюби та розлучення. Які цифри? 14 лютого не хотілося б казати про розірвання шлюбу, але ж все-таки реальність є реальністю. У 21-му році шлюбів, як я вже сказала, 18577 шлюбів, а розлучень 3161. Хоча, звісно, що через органи юстиції не розриває шлюб тільки частина сімей. Якщо немає спільної згоди або є у родини неповнолітні діти, то люди звертаються до суду і вирішують це питання саме в судовому порядку. І рішень судів, на жаль, багато. Тобто все ж до цих трьох тисяч, ще можна так, як мінімум половину додати? Можливо, навіть сказати, що якщо в відсотковому порівнянні, то можливо, навіть відсотків 35 розлучень. 35% розлучень. Скажіть, будь ласка, як взагалі РАКС може вплинути на розлучення? Чи от які правила і чи дається там, наприклад, якийсь термін для примирення, так би мовити? Так, коли люди подають заяву на розірвання шлюбу, це мається на увазі саме через органи юстиції, то громадянам надається місячний термін для того, щоб подумати, можливо, примиритися. Хочу сказати, що дійсно через місячний термін є люди, які передумали, приходять відкликати свої заяви про розірвання шлюбу. І це радує. От. І скажу більше, якщо ми бачимо, особливо якщо це молоді сім'ї, які прожили там рік, два, і ми бачимо, що ну, це рішення розірвати шлюб сугубо емоційне, то ми питаємось якось вплинути на те, щоб цього не сталося. Це що? І нам, ми можемо провести бесіду, побалакати. І я хочу сказати, що нам декілька разів це вдавалося, люди передумували і не подавали заяву на розірвання шлюбу. І я думаю, що це наше досягнення. Клас. Тобто все ж працівники РАХСів плюс психологи сімейні, так? Я вважаю, що так. Наскільки важко знайти ті аргументи, аби пара залишилася разом? Ну, знаходимо. Тим паче, що коли пропрацював у відділі багато років, я вважаю, що можна знайти аргументи, щоб вплинути на молодих людей. Ну, це однозначно досвід, справді. Давайте рухатися далі. Які є форми, так, укладання шлюбу?
Ну, я маю там експрес чи повний. Я зрозуміла питання. Є стандартне весілля, є стандартна реєстрація шлюбу. Це коли наречені подають заяву за місяць до державної реєстрації шлюбу. От. А є також пілотний проєкт Міністерства юстиції «Шлюб за добу». А можна детальніше, що це таке? Шлюб за добу – це можливо зареєструвати шлюб, не чекаючи місячного терміну, а можливо зареєструвати шлюб саме за добу. Ну, за добу це стосується, як правило, громадян України, тому що для іноземних громадян там є деякі ще моменти в плані перевірки легальності перебування на території України, тому це може бути і 2 доби, 3 доби. Але це експрес-шлюб, як ви назвали. Скажіть, будь ласка, чи є вихідні та дні, коли РАГСи не працюють? Так, є. Це неділя і понеділок. Ага, тобто в цьому році День закоханих випав? Припав на вихідний день, але все рівно шлюби будуть. От. І тому я вважаю, що в цьому році також декілька сімей створять саме родину сьогодні, 14 лютого. До речі, я, здається, бачила новини, що навіть в деяких парках Дніпра є також, так мовити, експрес-шлюби. То справжні шлюби, чи то більш такі просто дивіться, розписка? Це не експрес-шлюби, як ви їх називаєте. У нас дійсно можливо, виїзна церемонія, урочиста церемонія, це згідно законодавства. От. Це може бути де завгодно за бажанням наречених, це може бути і ресторани, і кафе, і на березі річки, і стадіон, і ну, де завгодно. Я більше скажу, у нас був шлюб на повітряній кулі. Так. В нашій області, правильно? На повітрі, на повітрі. На повітряній кулі. Так. А це дивовижно. А які ще вам запам'яталися дивні локації? Ну, скажу так, я б не назвала їх дивними, ці шлюби. Я б їх назвала особливими. От. Особливими шлюбами. Ну, на державну реєстрацію там, шлюбу наречені приходять в костюмах супергероїв, якісь влаштовують тематичні дрес-коди. Це можуть бути в стилі американської моди 20-х років, це може бути рок-стилі, байкерські. Буває таке, що якщо це іноземні громадяни, вони також можуть в якісь своїх національних традиціях провести це весілля. От нещодавно у нас було весілля, де наречені прийшли зі своїми домашніми улюбленцями. От. І песики були вдягнені також в нареченого і в наречену. Це було дуже забавно. От. Нам сподобалось. А бувало таке, що ведучих церемонії от, майже силоміць так от, залишали саме на святкування, бо ж просили, можете, будь ласка, з нами розділити наше щастя. І як ведучий сприймає такі запрошення? Ну, такі випадки були, але ми не залишаємося. Ми покидаємо після проведення церемонії захід і направляємось до свого місця роботи. Скажіть, будь ласка, як часто наразі, так, наразі популярно так приходити до РАГСу в спортивному костюмі? Ну, тобто не у весільній сукні, не святковій, а от просто так. Я зрозуміла. Ну, скажу так, да, є наречені, які приходять до відділу ДРАЦ на державну реєстрацію шлюбу в звичайному одязі і спортивному костюмі. Але це не тенденція. Все рівно люди сприймають це як урочистість, як
все-таки весілля і стараються прийти в костюмі, в наряді, ну, більш урочисто. Тобто це не половина точно, тобто це десь один з десяти, так? Так, випадок? Так, це не тенденція, ні. А скажіть, будь ласка, можливо, вам запам'яталося декілька таких унікальних пар, ну там, наприклад, 60-річна жінка і там 25-річний там темношкірий шкірий іноземець. Ну що таке, рідко буває таке кохання. Дійсно, такі пари були і будуть, де, можливо, жінка старша за чоловіка і навпаки. Ну, як кажуть, у нас кохані усі возрасти покорні, тому я вважаю, що це нормально, аби люди кохали один одного. І все в них було гаразд. А чи є категорії шлюбів, які заборонені? Заборонені? Україні, так, є. Відповідно до статті 26 Сімейного кодексу України є категорія шлюбів, які саме заборонені. Це шлюби між родичами, братами, сестрами, тітками, дядьками, племінниками, усиновленим і усиновлювачем. Це шлюби, які заборонені і неможливі. Скажіть, будь ласка, одностатеві шлюби в Україні наразі так не дозволені. А чи багато охочих, та чи були у вас такі заявки та прохання одружити такі пари? Ну, знову ж скажу, що відповідно до Сімейного кодексу, це шлюб, це сімейний союз між чоловіком і жінкою. Одностатеві шлюби у нас не дозволені, і за всю мою працю, скільки я працюю в органах юстиції, жодного разу до нас не зверталися люди з даного питання, і охочих зареєструвати такий шлюб не було. А скажіть, будь ласка, наскільки наразі легко подати заяву так на реєстрацію шлюбу? Чи можна це зробити онлайн, або ж треба обов'язково приходити та записуватися? Ні, це можливо зробити онлайн, це звернення у сфері державної реєстрації через веб-портал. Молоді люди, сидячи вдома, можуть подати таку заяву, підписати її електронними підписами і прийти вже на саму реєстрацію. Дякую вам. Чи будуть питання? У мене ще будуть питання. Як, на вашу думку, зараз змінилося поняття цінування такого інституту, як от сім'я, шлюб? Так би мовити, чи менше стали цінувати та взагалі одружуватися, ну, якщо порівняти 20 років назад, от минуле століття і наразі? На жаль, так. На жаль, так, можливо, не знаю, можливо, це було з вихованням, можливо, в радянські часи це було жорстче, не знаю, і зараз люди більш вільні в своїх думках, в своїх поступках. Не знаю. Тобто цивільний шлюб зараз популярний? Це не цивільний шлюб. Цивільний шлюб – це якраз шлюб, який зареєстрований у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Так, перепутала. А це люди проживають однією сім'єю без реєстрації шлюб. Я б назвала це так. Ось так. Ну і давайте наостанок. Хочеться від вас привітання. Так, сьогодні день закоханих. Привітайте дніпрян та жителів Дніпропетровської області з ним кохання, так би мовити. Да, сьогодні дуже чудовий день. Сьогодні день закоханих. Я хочу привітати усіх громадян з цим днем. Я хочу побажати, щоб у кожної людини в серці завжди жило кохання, а в домівках панували любов, мир
добро і злагода. Я хочу, щоб люди вірили в дива, а їх мрії, бажання завжди здійснювалися. Кохайте і будьте коханими. Щасти вам! Хочу приєднатися до ваших привітань, також хочу побажати і сімейним парам, і просто парам закоханим, і тим, хто не має так улюбленої чи улюбленого. Кохайте життя, кохайте себе, кохайте, так би мовити, свою родину, своє навколишнє середовище, все-все-все. І якщо у вашому серці буде любов, то обов'язково ця буде любов і у ваших так ближніх. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.